Наталя Ворожби, драматургиня, а також Анна Бубнова, це керівниця мистецьких програм Британської ради України, об'єднали свої зусилля і сьогодні нам розкажуть про цікавий проект. Запрошуємо їх у студію. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Привіт! Наталочка, привіт! Дуже радий бачити. Так, я теж дуже рада. Доброго дня! Дякую, привіт! Доброго дня! Привіт, привіт! Запрошую, будь ласка, проходьте, присідайте. А можна вибирати кольори чи? Так, жовтий або зелений. Інтуїтивно, який більше подобається. Ну, мабуть, жовтий нормально, значить чорний з жовтим. До речі, які ваші улюблені кольори? А, фіолетовий. Неочікувано. Переформуємо наступного разу. Фіолетовий. Наталя, який улюблений колір? Білий заспокоює. Білий заспокоює. Так, ну хіба що на підвіконні. Слухайте, якщо говорити про спокій, ми зазвичай питаємо людей, що вони роблять зранку. От сьогодні є дуже представниці дуже класних професій взагалі. От, Наташ, тобі як драматург, коли краще писати, зранку, чи ввечері, чи вдень? Ну, мені важливо, щоб зранку мене ніхто не чіпав, я нікого не бачила. Кілька годин піде на розкачку, але дійсно перша половина дня для мене найбільш продуктивна. Щоб не було зайвих якихось емоцій, зайвих вражень. Тобто запросити людей. Тебе в ранкове шоу було помилкою? Я після цього, звичайно, нічого вже не зроблю. Абсолютно виключено. Анна, у тебе як? Те саме, насправді, перша половина дня, ранок, але потрібно менше людей. Тобто сьогодні день присвячений цілковито і повністю пізньому ранку шоу. Є, ексклюзивчик. Взагалі класно. Отже, ви об'єднали свої зусилля і створили такий проект. Що це за проект? Розкажіть детальніше. Ми вже з Анною не вперше зустрічаємося. Сьогодні дебют у Наталі Ворожбит у нас в ефірі. А Діані взагалі скоро треба буде там капці приготувати, якісь такі домашні. Так, ну насправді Наталя була одним з членів журі попереднього конкурсу Taking the Stage, тому сьогодні ми її запросили як такого чемпіона, да, і людину, яка в принципі пережила розуміє, да, пережила цей досвід, ну, і в принципі може розповісти, як же ж там за лаштунками, і що може цікавенького бути як для театральної тусовки, так і власне для глядацької зали. А Taking the Stage – це конкурсна програма театральна, яка дає можливість режисерам і театрам поставити нові постановки на базі текстів британської літератури. І 12-13 жовтня на сцені 6 Довженко-центру буде така кульмінація свого роду, коли 10 режисерів з різних театральних куточків України з'їдуться і покажуть свої презентації, сценічні ескізи 20-хвилинні на розсуд аудиторії. Глядацькій залі і з членом журі, які потім оберуть переможців. Наталя, ти вже маєш своїх фаворитів як журі? Я вам розкажу загально свій якийсь такий своє відношення до цього проєкту. Насправді, мені здається, це один з самих продуктивних театральних проєктів, які відбуваються в Україні, тому що нічого кращого, ніж експрес-методом зібрати, заохотити фінансово, заохотити престижом, тому що це британська сучасна абсолютно драматургія. І оцим таким змаганням, це змагання по суті, взяти самих талановитих, запросити режисерів. І ось за короткий термін оці маленькі бліц, такі вистави, після яких вже буде вирішено, кому дадуть гроші на постановку, а кому не дадуть, хто зможе втілити це. Це такий виклик і це дає найкращі результати. Я все мрію, щоб з української сучасної драматургії хтось так зробив, постався, але, ну, мабуть, чогось не вистачає для цього, але це моя мрія, а це прям формат ідеальний для того, щоб для розвитку українського театру, для режисерів, які отримують сучасні британські п'єси, це ж, ну, вони розуміють, що вони розвиваються, бо це треба шукати інші інструменти для того, щоб ці п'єси втілити. Тому що тими старими, якими ми всі звикли, тим до старого театру, це зробити дуже складно, це зіпсувати насправді. І тому таким чином, крок за кроком, з року в рік виростає, я так думаю, і рівень режисури. Пані, ну я дивився шорт-ліст і, в принципі, так для себе знайшов так, ну, чимало відсилочок до Шекспіра того ж самого у шорт-лісті. Як ви думаєте, з чим це пов'язано, що британці так от дуже скрупульозно відносяться до Шекспіра і все ж таки навіть в сучасній драматургії опираються на цього стовпа? Ну, насправді це питання до текстів Шекспіра, вони просто є актуальними, саме тому до них звертаються постійно.
знову і знову, тому що ті теми, які він піднімає, вони є універсальними. Ну, тобто він говорить про любов, зраду, він говорить про владу, він говорить ці речі, які, в принципі, з якими ми стикаємося кожного дня. Тому власне, через це до Шекспіра звертаються, але звертаються вже по-іншому, тобто намагаються знайти, як Наталя сказала, інші інструменти і підходи до нього. Як зробити його більш актуальним для сьогоднішнього глядача. Шекспір – це такий мастодон британської літератури, можна сказати. А які ще драматурги представлені цього року? Серед цього шортліста є Керіл Черчилль, без якої, в принципі, неможливо усвідомити сучасну британську драматургію і взагалі. Вона ще пише, так? Вона пише, і, власне, цього року буде. З надією, мені приємно це чути. А в інтонації почулося не так. Ні. Насправді. Прислухайся. Серед молодших Дункан Макмілан, якого завдяки, власне, цьому конкурсу ми представили українським глядачам і режисерам. І вже вдруге, його друга п'єса, власне, з'являється на Taking the Stage. І цього року будуть усі прекрасні речі. Чудова п'єса, і вона буде вперше звучати, власне, українською мовою. Крім цього, є більш класичні сучасні автори. Стопарт, який, в принципі, Пінтер. І він ще пише. Вони дійсно вже відомі. Це вже класики, в принципі. Так, але це класики, сучасні класики. Але є посили і до більше. У нас буде і Аліса у Зазеркаллі. Тобто, що цікаво у цьому конкурсі, цьогорічному, що буде дуже багато різних форматів. Будуть показані п'єси і для дітей, і для підлітків, будуть п'єси променади, вони будуть просто дуже у різних форматах. І дійсно це такий бліц-турнір, на якому можна подивитися зріз українського сучасного театру. Слухайте, якщо подивитися на зріз сучасної британської драматургії, от про що пишуть британські драматурги, що обирають наші режисери, які теми там у них такі нагальні? Наталя? Ну, те, що я пам'ятаю, це були стосунки, дуже багато про стосунки між не обов'язково чоловіком і жінкою, да, між партнерами. Да, це якісь глобальні дуже теми вони беруть завжди там. Люблять, наприклад, у нас була Ланс Легені, да. Власне, про стосунки сучасної пари, про їх мрію, про їх думки навколо дітей, заводити. Це дуже цікава п'єса була. А пов'язано воно все було, власне, з глобальними трендами, які йдуть, тобто про те, чи потрібно зростання в населення у світі, яким чином ми повинні реагувати на те, що відбувається з природою, навколишнім середовищем. Тобто дуже актуальні теми, багато політичних, багато соціального театру. Соціальний театр дуже, да, дуже розвинутий. Але взагалі, в принципі, британські драматурги через те, що вони пишуть дуже багато для сучасного театру. Тобто, в принципі, сучасний британський театр, він побудований на сучасній драматургії. Це, власне, от про що каже Наталя. Чи він відрізняється від нашого дуже сильно? І кожен театр, практично кожен в Британії, він ставить коло 10 прем'єр щорічно. Щорічно це означає, що у драматургів є можливість писати, і пишуть вони, звичайно, на ті теми, які хвилюють сьогодні. Наталю, а от до тебе, як до людини з досвідом, таке запитання: яка формула ідеальної п'єси для тебе? Ну, не існує насправді ніякої ідеальної формули. Це п'єса, яку мені яку я коли дивлюсь, я не розумію, як вона зроблена. Якщо я не розумію, як вона зроблена, то це класно. А частіше всього я дуже собі уявляю, по яким законам, який буде наступний крок, і як мислить автор. І таких п'єс дуже мало. Якщо не розумієш, як вона зроблена. А якщо говорити про свої п'єси, де береш натхнення? Ну, дуже надихає все, що відбувається в Україні, насправді. І ви ж розумієте, що це як знаком плюс, так і знаком мінус. Події, інформаційне поле досить насичене, досить драматичне. Для драматурга чим гірше, тим краще, як ви розумієте. Ну, звичайно, це виснажує, але це і дає тобі пальне, якийсь запас
Ну, якщо темп говорити сил. Про от, драматургію, ми говорили про сучасну британську драматургію, а тепер про сучасну українську хочеться поговорити. Взагалі, от є потреба зараз в Україні в драматургах, в молодих? І чим ця професія може мотивувати писати людей? Вона настільки, ну, мені здається, велика потреба є в драматургах. Це не усвідомлюють навіть, мені здається, ці сучасні там театрали, наскільки треба оживити, щоб театр існував, не перетворився на музей, де як то дуже важливо говорити на сучасні теми. Знову ж таки, драматург це той же сценарист, дефіцит. Ми весь час чуємо про те, що нема кому писати хороші фільми, хороші сценарії, де вони частіше за все ці люди народжуються з театру, вони починають спочатку писати п'єси. Школи як такої немає в Україні, де навчають писати ні п'єси, ні сценарії. Там. Ну, зараз багато сценарних курсів, ну, вони такі іноді дуже формальні, да, вони налаштовані на якийсь на комерційний продукт, там ще щось, а таких більш, ну, не знаю. Проблема, мабуть, бояться. Насправді саме режисери, художні керівники театрів державних, ну, за родом професії ми стикаємося з цим дуже часто, вони бояться, бояться сучасності, бояться тем актуальних. Вони вважають, що, ну, це, власне, ще проблема репертуарного театру, так? Тому що молоді режисери, які пишуть, вони не завжди це вистави, які можуть йти роками. Так? Тобто потрібен більш жвавий потік. А його репертуарний театр, на жаль, не може собі дозволити. Тобто вони, якщо ставлять п'єсу, вона повинна йти там років 20. Ну, як мінімум, щоб фінансові затрати відбити на її постановку. Ну, власне, отаким от чим. І вони бояться, що аудиторія не прийде, не буде дивитися на нові імена. Але це помилково, тому що, в принципі, зараз відбувається таке розшарування. Є аудиторія, яка взагалі в театр не ходить, або входить в театри незалежні, які починають, власне, продукувати щось більш сучасне. Або та аудиторія, яка ходить в театри звичайні, от вона, власне, там і залишається, але немає оцього обміну. І це, напевно, ну, я думаю, що з часом зміниться. Ну, до слова про комунікацію, якщо говорити, Наташа, твоє ім'я зараз стало таким собі брендом взагалі в театральному житті України. Тебе сьогодні можна розібрати на цитати. А він ще пише. Ні, ну правда. І тим паче, мені здається, що зараз вже є такий зв'язок, коли вже ти можеш обирати режисерів, які будуть ставити твої п'єси взагалі. Ну так, звичайно. Ти це робиш? Ну, так, я вже не всім дають ставити свої п'єси, да, ну, коли мені пропонують, то я можу погодитись, не погодитись. Кому ти просто з заплющеними очима завжди можеш дати свою п'єсу і не переживати, що вийде щось не так, як би ти хотіла? Нікому. Тобто я розумію, що ти впливаєш на кінцевий результат вистави? Ні, в Україні це неможливо зробити. Режисери так виховані, що вони зроблять все можливе і неможливе, щоб драматург був поза процесом. А як по законам це? По законам, а ну які закони? Вони ж такі, тобто, ну, наприклад, належать права, якщо я писала там на замовлення британського театру, права належать там якомусь агенції. Я можу там поскаржитись, сказати, що права були порушені, і почнеться якась, може, неприємності в режисера і продюсера, які. Але ж, ну, я не буду цього робити. Ну, я не буду просто цього робити. То хоча пам'ятаєте історію, мені здається, за Мері Поппінс, так? Вона не хотіла довго, мені здається. Так, вона не авторка. Хотіла, а потім авторка взагалі кричала, що це ж жахіття, що ви там зняли, це ж просто капець. А потім бачимо, що це один з популярніших фільмів, так, зараз його обожнюють. Так, так. Ну так, драматурги, мабуть, не завжди ж об'єктивні до результату. Вони очікують, можливо, зовсім. Але тут от є така проблема. Співпраця, розумієте? Все-таки, коли не звикли режисери працювати з живими драматургами, для них це просто якийсь неіснуючий об'єкт. Його не повинно бути в театрі. Ось є текст, я роблю з ним, що хочу. А це погано, тому що, ну, в цій ж Британії працюють завжди з живим автором, і він присутній на всіх репетиціях. Навіть якщо він не дуже хоче, от як я там на поганих дорогах, я висиділа ці 30 репетицій і думала, боже, та навіщо воно мені треба? Я вже нічого не хочу. Я вже прийшла на прем'єру, без всяк, це не було святом, не було несподіванкою. Але я все-таки виберу такий шлях. Мені хочеться продовжувати це. Якщо я написала п'єсу, це не значить, що я закінчила над нею працювати. Я готова в процесі там щось змінювати, і мені цікава думка режисера, і мені хочеться, щоб ми чули один одного, і щоб це якийсь такий загальний цікавий продукт виходив. На жаль, на Taking the Stage от, підходили до тебе режисери? Просили якось повпливати на виставу, чи може коментарі давати? На яку конкретно виставу? Та байдуже. А,
Ні, ну коли ти в журі, ні, ну тут дуже складно. У нас же дуже маленьке вузьке театральне коло, і ти з усіма в якимись стосунках. Це вже підкуп якийсь. І тобі треба так, типу, і ти стоїш з кимось там в барі, випиваєш вино під час перерв, і розумієш, що це одна з режисерів, з яких я повинна поставити там так чи ні. І це все так завжди. Складно. Дуже, ну, ти ж не будеш ходити з кам'яним обличчям і відвертатися, ні-ні-ні, я членжу. Ну, а якщо говорити про Taking the Stage, варто нагадати, що відбудеться вже фінал конкурсної програми 12 та 13 жовтня, зовсім скоро. Зовсім скоро. А, так от, я знаю, що ви приготували сюрприз для наших глядачів. Розкажіть, що це буде? Сюрпризом ви маєте на увазі питання і квиточки на... Абсолютно. Просто хочеться це почути з ваших вуст. Ну, ми сьогодні, власне, принесли безкоштовні запрошення на покази 12-13 числа. А для того, щоб ці квиточки отримати, ми повинні задати питання нашим глядачам. Правильно? Я пропоную задати, в принципі, таке нелегке запитаннячко сьогодні. Отож, друзі, зараз, якщо ви дивитеся нашу програму, новий дивитесь, якщо ви мене чуєте, чим чекуєте до сторінки у Facebook, там є пряма трансляція. Під цією трансляцією вам треба буде відповісти на наступне запитання, яке звучить ось так. На честь якого британського актора названа найпрестижніша театральна премія Великої Британії? Хто перший, того і капці. Ну, точніше, запрошення. Ми час від часу будемо нагадувати це запитання, ще от на протязі 30 хвилин, які залишилися у нас в ефірі. Отже, на честь якого британського актора названа найпрестижніша театральна премія Британії? Ну, маю надію, що в кінці ефіру ми визначимо переможця, або ж в завтрашньому ранішньому ефірі. Так. І, ну... Взагалі, у нас є така пропозиція. Ну, дуже часто ми казали, що так треба створити ще сценарії, це зовсім інша тема, так? Тому от хочемо з вами сьогодні запропонувати себе спробувати у ролі творців сценарію прямо тут, наживо, онлайн. І за не що? Тільки у ролі творців сценарію, а й у ролі отих бідлашних акторів, яким доводиться потім то все грати. Домовились? Ранкові пустощі в пізній ранок шоу. Тікаю. А дивіться, буду задавати по черзі запитання і просто відповідайте там перше, що прийшло в голову. Наташ, жіноче ім'я? Наталка. Наталка. Ім'я улюбленого вчителя? Стоп, а тут у мене запитання. Ти саме, так? В різні чи однаково? Ні, просто по черзі пишеш. Так, копіпаст. Ім'я улюбленого вчителя? Олег. Олег. Просто Олег. Окей. Вигук, Наташ. Йоху. Йоху. Добре. Номер? 55. Чекайте. Наташ, предмет у множині? Господи, що це? Будь-який предмет у множині. А, господи. Взуття. Взуття, окей. Назва магазину? Продукти. Магазин продукти, окей. Наташ. Чекайте. Давай стенограф. У мене теж свій челендж. Наташ, частина тіла. Рука. Рука. Запам'ятала? Пишеш? Добре. Дурне слово. Не погане, а дурне. Дурне слово. Дурне. Якесь таке дурненьке. Блін. Блін. Окей. Наташ, назва свята. Хеллоуін. Хеллоуін, окей. Так, чекайте. Аня, назва фільму? Будь-який фільм. На що ходила останнім часом? Твій улюблений фільм. Наташ, допомагай. Назва фільму? Хрещений батько. Хрещений батько. Супер. Дієслово, що закінчується на «ся». Гратися. Гратися. Окей. Відстань. На кшталт там 10 сантиметрів або кілометр. 12. Чого? Сантиметрів. 12 сантиметрів. Окей. Країна. Данія. Данія. Тварина. Свиня. Свиня. Відома цитата з фільму. Ох, що тобі таке щастить. Підказуйте. Допомагай, Наташ. Боже. Зранку такі питання. Цитата з фільму. Зараз це тільки радянські всякі. Пів, пів,
Полцарства за коня? Полцарства за коня, Ксюш, так і пиши. Наташ, ще одна частина тіла. Ще одна частина? Око. Око. Так, постривайте. Ще одна частина тіла. Око. Дитяча пісня. На... Так. Дитяча пісня. Будь-яка, так? Да. Про ялинку. Про ялинку, так, давайте. Про ялинку. Про ялинку. Про ялинку, окей. І прикметник? Прикметник. Гарний. Гарний. Супер. Ну що, маємо змогу тепер створити з вами невеличку сценку. Отож, увага, зараз у пізній ранок шоу розіграємо новий кіносценарій. Так, але тут ще буде один челендж, тому що я колись в дитинстві хотіла стати лікаркою. І те, що я стала лікаркою, це видно по моєму почерку. Окей, друзі, насправді сценка дуже проста. Я прошу виходити на майданчик всіх. Вона розповідає нам про пригоди одного детектива. Наталко, тобі сьогодні грати детектива. Добре. Я прошу. Угу. Ань, тобі сьогодні. Давайте, дівчата, ознайомтесь. І далі ми поїхали. Як там роблять? Сцена перша, дубль перший. Детективні пригоди Наталки Ворожбит на Take in the Stage. Хтш! І Анни Бубнової, а я перекладач. Так що що? Угу. Слухай, я детектив Наталка, а ти? Олег? Тебе підозрюють у пограбуванні. Йоху! Саме так. 55 пар взуття. Далі читай, Наталка. Було вкрадено з магазину продукти. І на місці злочину знайшли відбитки твоєї руки. Блін. Де ти був в ніч напередодні Хеллоуіна? Ми дивилися «Хрещений батько». Тоді чому камери зняли, як ти грався за 12 сантиметрів від місця злочину? Це було в Данії. А, це було в Данії. Ага. Далі ти. Я знала. Я знала, що... я знала, знаєш, що найкраще в моїй роботі? Те, що я саджаю за грати таких злодіїв, як ти, а потім йду додому, до своїх дітей, до хатньої свині. І тут більше емоцій, дівчата, давайте. І кажу, полцарства за коня. Гаразд. Це зробив я. Та тільки тому, що потрібні були гроші на протез ока. О, Боже. Я знала. Кожен раз, коли я закриваю справу, я співаю свою улюблену пісню про ялинку. В лісу родилась йолочка, в лісу вона росла. У тебе такий гарний голос. І після цього треба взятися за руки. І у лісі темно буде, ходить хитрий лис. Ну що, як вам сценарій? Мені здається, вийшло просто неймовірно. Це той самий випадок, коли не знаєш, як це зроблено. І так, Анна Бубнова, Наталка Ворожбит. Сьогодні у нас у студії розповідали про проект Taking the Stage, про британську драматургію, про українську. І, до речі, у вас є змога виграти квиточки на Taking the Stage. Для цього заходьте до Фейсбуку, на нашу сторінку «Є і культура» і прямою трансляцією відповідайте на запитання. Про нього ми ще нагадаємо сьогодні і не раз. Дякую. Дякую.